П'ятеро працівників обласної бібліотеки для дітей готуються до акції «Читаючий двір». Зараз ми прямуємо на вулицю Валову. З нами найцікавіші, найпопулярніші книги, і нам вже не терпиться поділитися з ними з читачами і з тернополянами. На дитячому майданчику працівники бібліотеки розкладають 28 книжок, які принесли з собою. Це і для маленьких діточок трирічних, от там є дітки різного формату, це і музична, і книжка-гармошка, і вімельбух, і зі шнурівкою для розвитку моторики мілкої. І взяли літературу для трошки старших дітей і для підлітків цікаву літературу. Так само ми сьогодні взяли літературу, яку представляє сектор естетичного виховання, яка представлена по малюванню, по поробкам, по самоділлю, по навіть просто для відпочинку, для вільного дозвілля, як і дітей, так само і для їх батьків. Діти розглядають літературу. Мені подобається ця книжка. Тут мені найбільше сподобалося, що тут дуже багато літаків, ну і про них все розказують. Бібліотекарка Оксана Романок розпочинає з ними читання. Давайте розпочнемо нашу акцію, почитаємо книжечку сьогодні разом. Давайте? Так. Давайте книжечку про левенятко почитаємо. Одне маленьке левенятко дуже боялося сфотографуватися. І коли всі звірята фотографувалися, злякане левенятко сиділо у кущах. Левенятко озирнулося і клац, вигукнув фотоапарат. Аліна Онеськів на читаннях вперше. Каже, що дізналася про акцію від подруги. Мені тут дуже сподобалося, особливо читати класні і різні книжечки. Мені подобається читати про якихось різних людей. От, наприклад, я зараз дочитую серію книжок «Маленьким про великих». Це так, туди входить Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла, Коко Шанель, Чарлі Чаплін, Одрі Хепберн, Блез Паскаль та Леонардо да Вінчі. Читали діти книжки годину. Світлана Зорик, Андрій Прокопів. Новини. Дякую.